Пауза у відносинах між Україною та ЄС піде на користь обом сторонам, заявив президент Віктор Янукович. Угода про асоціацію готова, і у разі паузи Україна матиме час, щоб дати раду проблемам, на які вказують у ЄС. Українська опозиція тим часом передрікає Києву ізоляцію. Днями німецький канцлер Ангела Меркель провела аналогії між українським та білоруським політичним устроєм. Раніше цю межу ніхто із вищих європейських політиків публічно не переступав. Громадяни України страждають від диктатури і репресій. Ця частина промови в Бундестазі німецького канцлера Ангели Меркель стала джерелом для численних цитат у європейській пресі. Для оглядачів вона позначила політичну оцінку Берліном процесів, що тривають в Україні. Зараз Німеччина та Євросоюз живуть за умов миру і свободи. На жаль, так не в усій Європі, тому що в Україні та Білорусі люди досі страждають від диктатури та репресій. Наскільки б глобальними не були питання, які ми вирішуємо, наскільки б серйозними не були політичні суперечки, ми не повинні забувати про той дар, який Євросоюз і НАТО захищають уже протягом 67 років. Це дар миру, свободи, демократії, прав людини, верховенства права та людської гідності. Лише тиждень з того часу, як Ангела Меркель заявила, що рішення про свій візит на фінальну частину Євро-2012 в Україні прийматиме в останній момент. За ці дні був відтермінований на невизначений час Ялтинський саміт президентів країн Центральної та Східної Європи. Однією із останніх свою позицію щодо саміту та в цілому ситуації в Україні висловила Польща. Президент Броніслав Комуровський заявив, що буде готовий до діалогу із президентом Віктором Януковичем, коли побачить суттєві зрушення у справі Тимошенко. Відповідь президента Комаровського була такою, що він готовий приїхати в Київ, якщо буде якась зміна, нове рішення у справі Юлії Тимошенко. Тоді він готовий приїхати і розмовляти. Якщо не буде ніякої зміни, то запрошення не буде прийнято. Юлія Тимошенко, світлини синцями на тілі якої спровокували каскад критики на адресу офіційного Києва, тепер у лікарні «Укрзалізниці». Виходить із голодування. Захисник Сергій Власенко, який раніше був змушений коментувати відеозаписи із нібито камери Тимошенко у Лук'янівському СІЗО, скаржиться, що тепер знайшов у палаці Тимошенко цілих 3 відеокамери, а пенітенціарна служба не дозволяє передавати екс-прем'єру продукти. Мова йде в першу чергу про соки, які вони, я маю на увазі тюремники, відмовились приймати. Вони прийняли ті продукти, які можна вживати на 3-й, 4-й, 5-й день виходу із голодування, але при цьому соки, які необхідно вживати вже і одразу, вони не прийняли. Литовський президент Даля Грібаускайте збиралася на саміт в Ялті лише за умови, якщо їй дозволять зустріч із Тимошенко. Вона отримала такі гарантії від Києва і після перенесення саміту планів не змінила. Частиною її офіційного візиту до України є зустріч з Юлією Тимошенко у Харківській клініці «Укрзалізниця», а також зустріч із президентом Януковичем у Києві. Я буду говорити, що, к сожалению, то, що швидко почалося, як бойкот ялтовського мітингу, може перевратися в серйозний кризис довір'я між Україною і Європою. Оглядачі, які стежать за процесом, кажуть, що певних компромісів у справі Тимошенко таки досягнуто. Вже наступного понеділка провідати екс-прем'єрку мають посол Сполучених Штатів Джон Тефт та заступник держсекретаря США Томас Мелія. А в середу до лікарні «Укрзалізниці» завітають співдоповідачі моніторингового комітету ПАРЄ. Такої відкритості Тимошенко до закордонних візитерів не було із самого початку процесу. Того ж тижня ситуацію у справі Тимошенко обговорюватимуть в серці Європи. Українське питання стане предметом дискусії для міністрів закордонних справ ЄС. Український прем'єр Микола Азаров має зустрітися з верховним представником ЄС з питань зовнішньої політики і політики безпеки Кетрін Ештон. Вони мають разом взяти участь у засіданні Ради з питань співробітництва Україна-ЄС. Воно відбудеться 15 травня у Брюсселі. Пауза у відносинах між Україною та ЄС піде на користь обом сторонам, заявив президент Віктор Янукович. Угода про асоціацію готова, і у разі паузи Україна матиме час, щоб дати раду проблемам, на які вказують у ЄС. Українська опозиція тим часом передрікає Києву ізоляцію. Днями німецький канцлер Ангела Меркель провела аналогії між українським та білоруським політичним устроєм. Раніше цю межу ніхто із вищих європейських політиків публічно не переступав.
Громадяни України страждають від диктатури і репресій. Ця частина промови в Бундестазі німецького канцлера Ангели Меркель стала джерелом для численних цитат у європейській пресі. Для оглядачів вона позначила політичну оцінку Берліном процесів, що тривають в Україні. Зараз Німеччина та Євросоюз живуть за умов миру і свободи. На жаль, так не в усій Європі, тому що в Україні та Білорусі люди досі страждають від диктатури та репресій. Наскільки б глобальними не були питання, які ми вирішуємо, наскільки б серйозними не були політичні суперечки, ми не повинні забувати про той дар, який Євросоюз і НАТО захищають уже протягом 67 років. Це дар миру, свободи, демократії, прав людини, верховенства права та людської гідності. Минув лише тиждень з того часу, як Ангела Меркель заявила, що рішення про свій візит на фінальну частину Євро-2012 в Україні прийматиме в останній момент. За ці дні був відтермінований на невизначений час Ялтинський саміт президентів країн Центральної та Східної Європи. Однією із останніх свою позицію щодо саміту та в цілому ситуації в Україні висловила Польща. Президент Броніслав Комуровський заявив, що буде готовий до діалогу із президентом Віктором Януковичем, коли побачить суттєві зрушення у справі Тимошенко. Відповідь президента Комуровського була такою, що він готовий приїхати в Київ, якщо буде якась зміна, нове рішення у справі Юлії Тимошенко. Тоді він готовий приїхати і розмовляти. Якщо не буде ніякої зміни, то запрошення не буде прийнято. Юлія Тимошенко, світлини синцями на тілі якої спровокували каскад критики на адресу офіційного Києва, тепер у лікарні «Укрзалізниці». Виходить із голодування. Захисник Сергій Власенко, який раніше був змушений коментувати відеозаписи із нібито камери Тимошенко у Лук'янівському СІЗО, скаржиться, що тепер знайшов у палаті Тимошенко цілих 3 відеокамери, а пенітенціарна служба не дозволяє передавати експрем'єру продукти. Мова йде в першу чергу про соки, які вони, я маю на увазі тюремники, відмовились приймати. Вони прийняли ті продукти, які можна вживати на 3-й, 4-й, 5-й день виходу із голодування, але при цьому соки, які необхідно вживати вже і одразу, вони не прийняли. Литовський президент Даля Грібаускайте збиралася на саміт в Ялті лише за умови, якщо їй дозволять зустріч із Тимошенко. Вона отримала такі гарантії від Києва і після перенесення саміту планів не змінила. Частиною її офіційного візиту до України є зустріч з Юлією Тимошенко у Харківській клініці «Укрзалізниці», а також зустріч із президентом Януковичем у Києві. Я буду говорити, що, к сожалению, то, що швидко почалося, як бойкот ялтовського мітингу, може перетворитися в серйозний кризис довіри між Україною і Європою. Оглядачі, які стежать за процесом, кажуть, що певних компромісів у справі Тимошенко таки досягнуто. Вже наступного понеділка провідати експрем'єрку мають посол Сполучених Штатів Джон Тефт та заступник держсекретаря США Томас Мелія. А в середу до лікарні «Укрзалізниці» завітають співдоповідачі моніторингового комітету ПАРЄ. Такої відкритості Тимошенко до закордонних візитерів не було із самого початку процесу. Того ж тижня ситуацію у справі Тимошенко обговорюватимуть в серці Європи. Українське питання стане предметом дискусії для міністрів закордонних справ ЄС. Український прем'єр Микола Азаров має зустрітися з верховним представником ЄС з питань зовнішньої політики і політики безпеки Кетрін Ештон. Вони мають разом взяти участь у засіданні Ради з питань співробітництва Україна-ЄС. Воно відбудеться 15 травня у Брюсселі.